переходжу більше до теми. Сучасна так звана наука довела, що тільки приблизно 3% всього Всесвіту, що він складається, 3% є те, що знає природничі науки, фізика, хімія, там біологія. 3% всього-навсього. Решта, це просто жахливо, близько 70%, так звана dark energy, решта dark matter. От цю, значить, я вам послався на статтю, там неправильний переклад, там чомусь замість, це темна енергія і темна матерія. Там перекладено слово чорна вже. Це англомовній оригінальній назвах немає там чорної. От є тільки black hole, чорна діра. Це правильний переклад. То бачите, знання мови, воно досить корисне, щоб не уникало плутаніни. Уявіть собі, що те, що знає більш-менш наука, і то непевно. Хто слідкує, я думаю, Святослав знає, він сказав, що він слідкує за новинами. Зараз там невеликі скандальні історії з так званим мюоном, що начебто на колайдері відкрили якесь відхилення від так званої стандартної моделі, тобто так називаю сучасну теорію фізичної та пояснення існування всього матерії, в тому числі і хемії. До речі, я закликаю вас ніколи не казати хімія, я не знаю, зараз я не це здобув. На всіх мовах це chemistry, хімія, хемія. І в мене є, мені студенти десь поцупили книжку якусь до війни ще. І там науково-дослідча катедри хемії Української академії наук. Я не знаю, чому після війни почали хімію. Ну, хто це придумав? Такого немає. Повертайтеся до нормальної термінології. Це крім випускників МАНУ. Ніхто не може заробити, хіба що кілька університетів. Вони дуже прагматичні. Тобто всі не думають, як Всесвіт виник, чи що, як це назвати. Всі думають, як краще заробити якусь копієчку. Це не так погано, але треба ще трошки займатися так званими когнітивними речами. Знаєте, когнітивні, у нас слово не дуже популярно, а от в англійській, німецькій, інших мовах cognitive science – це science – наука, так? А cognitive – це мислити, от знають філософи. Cogito ergo sum – мислю, значить існує. Я такий вислів. Тобто, мислити – це приємно, якщо ти ще можеш щось відкрити. От дивіться, як ви вважаєте, більшість, хто мене чує, Всесвіт нескінченний чи скінченний? Він має початок часу чи не має? І взагалі, завжди він був, чи він виник в якийсь момент? Ну, здавалось би, виникнення Всесвіту в якийсь момент, це, так би мовити, досить така сумнівна концепція. Але що цікаво, дивіться, сучасна наука якимсь чином відкрила те, що є так звана темна енергія і темна матерія, і вона не знає, що це таке. Але відкрила, що вони існують емпірично, експериментально. Яким чином? Який експеримент у Всесвіті можливий? Це ж не те, що експеримент ви в хімічній лабораторії, якісь пробірки там, переливаєте щось, потім дивитесь колір, або якийсь вибух відбувся. Цим захоплювався Нобел, нещасний чоловік. Такий був хемік. У нього була манія, як у наших діток, тобто не петарди вибухають, а він теж таки весь час робив і вибухав. Винайшов динаміт, зробив на цьому багато грошей, ну, врешті-решт, помер, тому що нарешті він ніяк не міг одружитися, от, тому що дівчата, від нього завжди поганий запах був, він щось переливав там, якийсь пах, ну, такими речами, які можна тільки в лабораторії хімічній добути. От. Я до чого веду, що експеримент в Всесвіті можливий один тільки. Ти не можеш там Венеру злити разом з Марсом, перемішати і ще підпалити це все. Є єдиний
спосіб – це спостереження. Спостереження, дивитись в небо і спостерігати. І от почалось з цього така історія, що Всесвіт має початок в часі і існує зараз приблизно 14, трошки менше, мільярдів років. І він почався з так званого вибуху, великого вибуху, англійському Big Bang. Тобто, точніше, не зовсім вибух, якщо прикласти велике бабах. Бенг-бенг – це такі звуконаслідування. І ми завдячуємо, ну я не знаю, багатьох людей це шокувало, але є, дивіться, тут гарне слово російське, неприложених людей. Два таких речі, які не можна проігнорувати. Це є два емпіричних факти, які заперечують інші моделі Всесвіту. Тобто Всесвіт розширюється, і Всесвіт має початок в дуже такому щільному стані. Дивіться, якщо він розширюється, а це відкрив експериментально. Я розділю на дві частини. Експериментальні факти і факти теоретичні, які або паралельно розвивалися, або упереджували, тут свідчить про геніальність авторів, або виникали потім, щоб пояснити факт. Так от був такий американський астроном Едвін Хаббл. Хаббл, точніше, в українському краще сказати. Це російська версія Хаббл. В російській мові немає букви Г. Там є в російській, як вам відомо, є буква Х і тверде Г. А Г немає. В українській, німецькій, англійській, в інших мовах є цей Г. А в німці ще мають ще й більше таких. В них є Іх, взагалі страшні люди. От. Так от Хаббл. Коли вчився в школі, його завжди, скажімо так, сміялись над ним, тому що англійською мовою «габл-бабл» – це звуконаслідування кипить вода, буль-буль по-нашому, буль-буль-буль. А по-англійськи вони кажуть «габ-бабл», «габ-бабл», я не знаю, що ближче до того, щоб правильно відтворити процес кипіння звуконаслідування. «Габл-бабл», «габ-бабл». Йому це не подобалося, він через це був замкнутий, ну його вам подобалось би, вас ще кривляють там і знущаються над вами. І він був дуже такий усамітнюватись любив. І як усамітнитись можна? Найкраще це з телескопом, щоб взагалі ніхто не чіплявся в небо, дивиться і все, ніхто не чіпляється. От, можливо, не через те, що він такий був допитливий, а через те, бачите, така смішна причина. І він весь час дивився в небо. І що він там знайшов? Йому повезло, що вже був відкритий, скажімо так, спектральний аналіз, він дуже для хеміків необхідний. Тобто обов'язково щось вибухати, розкладати, можна спектр подивитись, і це дає можливість встановити майже 100%, що складається, з яких суміш складається. Суміш, я не кажу, ну або яка речовина. От я тут через те запитував, 11 клас вже повинен знати, що таке спектральний аналіз. Ну, от. І він досліджував цей Едвін Хаббл, досліджував небо, і перше, що він відкрив, ну, раніше думали, вже я минаю такі речі страшні, які до Коперніка відбулися. Ви знаєте, що вважалося, що Земля плоска, взагалі тарілка така, і не треба думати, що ми такі розумні, що вона кругла. Що вона кругла, ще запропонував той самий Піфагор, тобто Пітагорас. Він яким чином, виходячи з своїх міркувань, чисто таких філософських, математичних, він був потужний математик, вважають батьком сучасної математики. Ну, ви знаєте, теорема Піфагора, ось, він був далеко випереджував свій час, і жив він десь 400 років before Christ, BC. У нас кажуть до нашої ери, це радянська звичка, за кордоном кажуть BC, до Христа. А те, що наша ера, називається за кордоном Anno Domini, року Божого. Тут нема чого так, бо в СССР одна з головних завдань було боротися з так званою релігією. Це абсурдна ідея. От, ну, звичайно, коли релігія запанує, от, скажімо так, настроями, це теж не дуже добре, особливо, ви ж бачите, релігійні війни і так далі. Але все має право на існування. І якщо виникла така термінологія, то її треба дотримуватись.
коли ви бачите там рік і написано «ей» англійське «ді», це означає «Anno Domini». В радянській термінології перекладається «наша ера». От, наша ера, якщо перекласти, то це ера після народження Христа. Тобто, як не крутися, але все-таки, звичайно, відмовитись від цих, хай це буде міфологія і так далі. От, але так було. Так от, перше пояснення, найперше, яке виникало в мислі цих людей, яким чином з'явилось все, що ми бачимо, звичайно, це діло, справа рук богів. Боги все створили. От, і космологія, те, що зараз розказую, називається космологія, така наука. Давньогрецька була дуже проста. Був так званий Хронос, це супербог. Хронос. Слово хронометр, всі чули, так? Перекладається як час. Греки розуміли, що час дуже важлива річ. Ми ще про це поговоримо. От. І от він, чим він займався? Ну, народжував дітей, звичайно, любив попоїсти. От. І це нічого тут такого поганого немає, це навіть нормально. Але в нього була дивна звичка поїдати своїх дітей. От народив дитину, взяв її і сконсумував. Ну, всім дітям це подобалося. Ну, тебе з'їдають. Ну, всі не могли нічого зробити, а от був такий один його синочок, який називають німці Зюс, Цойс, англійці Зюс, ми, Зеус і так далі. Чую, мабуть. Йому не сподобалося, що його прокотнув, тато, він його набив всередині в животі, і той змушив, десь був його відригнути разом з іншими. Ну, і цей Зевс був дуже популярний, він тоді створив щось на зразок Кабінету міністрів. Він його, звичайно, був прем'єр-міністром, а міністрами назначив, відповідно, там, за кохання відповідала там Венера, от. Ну, це в латинській варіанті, а по-грецьки вона інакше називалася, ви знаєте, Афродіта, так. І кожне міністерство очолював свій бог, ну така от історія була. Ну і вони їм це подобалось, вони могли якось пояснити всяк так. І перша людина, яка від цього відмовилась, його вважають засновником сучасної науки. Він відділив мітологію взагалі, то теж, якщо не так. Бо міф, правильно грецькою мовою. От. Відділив від, тобто релігію, по суті. Я нічого поганого не бачу, слово релігія, але, вибачте, все-таки таке пояснення, що все Бог створив. А, все було відповідь. Чому це так? Так Бог створив. Чому така хімічна реакція йде саме в такому? Так Бог захотів. Тобто, ну це трошки некультурно, я б сказав. Такі пояснення. І цього чоловіка звали Талес, Фалес. Ну, росіяни знову плутають ці дві букви, його називають не дуже добре. Замість Талеса вони вставляють букву F, і це зовсім виходить інше слово, непристойне навіть. Ну, хоча там це нормальний термін, але от особливо вчительки молодших класів, такі вже, вони цього бояться слова чомусь. Ну, це трошки смішно. От він сказав, ну добре, міфологія чи мітологія, а це ви, мабуть, чули такий Гомер, дуже гарно описав в своїх поезіях. От. Ну і інші теж багато цих грецьких поетів. Він сказав, ну це дуже класно, дуже гарно, дуже для гуманітарів ну, прекрасно. Каже, але ж хлопці, давайте поміркуємо, як же ж насправді воно було. І відразу з'явились пояснення. Давні греки вважали, починаючи з Талеса, що все складається з чотирьох стихій. Земля, вода, вогонь і повітря. Ну, сучасною термінологією це тверде тіло, так, рідина, газоподібне та вогонь, та плазма зараз це називається, плазма. А всі інші речовини, які зустрічаються, це чистому вигляді рідко зустрічається, ну, окрім води хіба що. А все це суміш в певних пропорціях цих стихій, вони їх називали стихії. Отак почалась наука. Вони почали пояснювати все це. І греки вперше пояснили, чому
йде сніг, чому є дощ, як все це відбувається, те, що зараз називається перетворення, термодинамічні перетворення речовин. Це є основа сучасних природничих наук. Вже це вони знали десь приблизно 400 років BC, before Christ. 400 років до нашої ери. Нашої, бачите, нашої, не, начебто це ера Леніна і Сталіна. Це не можна відмовлятися від термінології, яку ти не придумав, а яку тобі подарували люди, які були дуже освічені. От, так от, така точка зору греків от вимагала ще пояснення, яким же чином влаштований Всесвіт. Ну і найпримітивніше було, що це, скажімо, якась тарілка, пласка земля. Зараз теж є якісь, ну, кретинічні групування, прихильники теорії плоскої землі. Вони навіть якісь влаштовують експерименти досить скандальні. Можна здивувати це, але таке існує. Тобто все, що завгодно у нас є в нашому Всесвіті. Ну і перший, до речі, до цього додумався хто? Пітагорас. Він перший, якось на основі своїх, він великим вважав себе філософом, так воно є, математиком. І на основі міркувань, відомих тільки йому, сказав, що Земля кругла, що це куля. Потім цю думку вже підхопив з більшою аргументацією так званий Арістотель, мабуть, чули. Крім того, що його знають як філософа, він, по суті, ввів таку класифікацію наук. Він поділив всю, тоді вважалося філософія. Філософія – це, можна перекласти, дослівне любомудрія, тобто любов до того, що міркувати. От він розділив її на те, що ми зараз називаємо, по суті, він розділив на фізику, біологію, до речі, він розділив на зоологію і ботаніку. По суті, створив таку класифікацію наук, яка, по суті, існує й досі. Так от Арістотель теж стверджував, що Земля кругла, і це на відміну від інших людей, які просто стверджували, довів. Наприклад, коли затемнення відбувається Сонця і Місяця, то тінь, яку відкидає Місяць на Землі, він завжди має форму таку, яку ніколи, наприклад, еліпс чи тарілка або тарілка могла б під різними кутами, могла б і лінія бути тінь, а завжди якісь дуги, тобто це тільки куля могла робити. Ну і інше, я не хочу зупинятись на інших його дуже таких розумних спостереженнях, але тоді треба було запропонувати якусь модель. Ну ясно, Земля кругла, добре. Потім вони вже знали, що раз так, то і Місяць круглий. Ну і все було кругле, і все дуже класно було. Цю його теорію Арістотеля розвинув, довів до такого логічного смішного кінця. Така людина, яку ви, мабуть, знаєте, яку, проти якої боролися, ну, Птолемей, ви чули, так? Птолемей. Птолемей довів цю його модель до логічного кінця, всередині, значить, кругла Земля, а навколо кругла, звичайно, Місяць. Але як він, чому він обертається навколо Землі? Він був причіплений, звичайно, до сфери. Це ідеальна така геометрична тіло. Він був прикріплений до цієї, є прикріплений. Це так звана сфера Місяця. Далі вони вже знали багато планет до того часу, до Птолемея, пробуло десь 600 років, мінімум 400 років від початку таких думок. Далі сфера була Венери, ну всіх планет по черзі. Можете подивитись в книжці, яку я вам цитував, Стівена Хокінга. Він мальоночки гарні там наводить. От. Ну і нарешті за сферою тоді було відомо Юпітер, Сатурн був останньою відомою планетою. Зрозумів, що сфера нерухомих зірок, тобто вони дуже далеко знаходились, і практично, якщо щось далеко знаходиться, я думаю,
щоб всі подорожували якось, ну, автобусом чи потягом. І коли ви дивитесь віконце на дуже віддалений об'єкт, на автобус, то він практично здається, що він майже не рухається. Або рухається дуже помало. А коли ви поряд біля нього, він просто миттєво пролітає біля вас, ви навіть його можете не роздивитись. Ну, це факт відомий дуже давно. І через те сфера нерухомих зірок, чому нерухомих? Вони дуже далеко. Вона була останньою сферою. От. І що цікаво, церква тоді втручалася, як в СССР, ЦК КПСС, значить всім геологічно, щоб все було гарно. То церква теж слідкувала, щоб не було відхилення від Біблії. А вони прийняли повністю цю модель Аристотеля Птолемея. Чому? Тому що ось ця за сферою нерухомих зірок ще було до біса місце вільно, де можна було розмістити було рай та пекло і всякі інші ці речі, які є невід'ємними рисами цієї, ну, міфології, більшості релігій. Отже, вони прийняли цю модель. Ну, почались неприємності з того, що Коперник якраз завдяки, ну, тут знову є така суперечка, є такий Юрій Дрогобич, він був вчителем Коперника, він, ну, українець. Сам Юрій Дрогобич, розумієте, в Європі був там ректором різних університетів, і його учнем був Коперник. І кажуть, що він боявся таке розказати, тому що вони всі тоді були священниками. Як зараз кожна людина хоче стати, скажімо, там економістом чи менеджером, чи ще щось таке. От, то тоді всі священники, це була вершина кар'єри такої соціальної. То він не хотів стверджувати, що не земля знаходиться в центрі. Він помістив в центрі сонце, що теж є неправильним, але все ж таки ближче до чогось такого розумного. Ну і помістив в центр сонечко Коперник. Його церква зразу ж заборонила, тому що як же це так? Земля – це Господь сотворив землю, щоб за подобою своєю сотворити людину, і це центр Всесвіту. А тут раптом почали сонце. Ну, сонце – це ж, тим більше, язичників, дуже великий культ сонця був. Теж була боротьба, суцільна боротьба. Я зараз переходжу до більш цікавих речей. Все це в школі, навіть в молодших класах, мабуть, таке розказують. Але саме цікаве почалось з того, що, ну, Ньютон, ви знаєте, дядя Ньютон, він, всі думають, що він тільки фізик, хімік, а ви відкрийте енциклопедію або погугліть, і велика британська енциклопедія, про нього стаття велика, написано, що Ньютон – the greatest Christian philosopher, найбільший християнський філософ. Далі то-та-та-та, багато його, тим, бо він всім займався. Тоді можна було всім займатися зразу. Потім великий алхіміст, алхімік, потім хімік, і в кінці фізик та математик такий маленький. Ну, він дійсно алхімією займався. Чому? Він хотів, ну, всі хотіли добути золото з чого, на чого. Свинцю, вибачте, навіть з таких, будь-з чого дивилося, аби з нього золото. І ще більш благородна, що філософський камінь, щоб добути речовину, таку, яку ти прийняв, як якусь мікстуру, вже не вмирав, або не зразу помирав. Філософський камінь називається. Через те тоді от, він був великий хімік, великий алхімік. З алхімії народилась хімія. Хімія народилась, хімія, правда, нічого не могла пояснити, аж поки фізики не подарували теорію валентності. Це було в цьому новому столітті. Зараз, по суті, хімія є частиною фізики, і хто не знає там квантової механіки, не знає термодинаміки, то нічого робити в хімії. Ну, я маю на увазі наукові дослідження. Це є частина природничих наук, які дуже споріднені між собою, близькі. Ну і все було б добре. Нормально, існує Всесвіт, він стабільний, все крутиться гарненько там по орбітах, всі знають своє місце. І тут виявилось, що є відхилення від геніальних теорій Ньютона, орбіти трошки не такі, як він обчислив.
Ну, тоді з'явився Айнштайн, це так Айнштейном називають, тому що треба відкрити підручник з орфоепії німецької і побачити, що сполучення «е» наше і «і» наше завжди читається «ай» німецьке, «ein, zwei, drei», а «ein, zwei, drei» – це трошки з іншої опору. Так що от Айнштейн задумався, і він, йому вдалося, я ще кілька слів скажу, вдалося пояснити багато фактів. До того часу вже було відкрито, як Ньютон вважав, що взаємодія відбувається миттєво, поширюється в так званому абсолютному просторі. От. І це не, якраз не співпадало з відкриттями, які вже були зроблені на той час. Було відкрито те, що світло все-таки поширюється з кінченною швидкістю. І це все є, скажімо так, можна знайти в інтернеті. Я не буду зупинятись на цьому, щоб зупинитись більше на самому цікавому, з моєї точки зору. От. Було багато заперечень проти того, що Всесвіт нескінченний. От. Парадокс, як сказано, Олберса. Багато Кант, такі відчули, мабуть, і Маю Кант. Хто чув про таку людину визначену, як Іммануїл Кант? Він похований в так званому Калінінграді. А це була столиця Прусії, як вона називалася? Кёнігсберг. От він в Кёнігсбергі, він написав пролігомени до критики чистого розуму. Книжку, яка досить туманна. От, але там, якщо її уважно читати, він теж пропонував кілька своїх точок зору на Всесвіт. Правда, не зрозуміло. Він казав, що Всесвіт нескінченний, що він скінченний, і обидва давав докази і того, і іншого. Тобто, якщо дуже уважно читати, то можна трошки пошкодити своє мислення. Не всі ж такі розумні, як Кант. От. Ну, через те я зараз простіше речі розкажу. Річ в тім, що от цей чоловік, про якого почав розказувати, Габл Едвін, видивляючи в небо, спочатку відкрив, що так звана, як це називається, наша галактика, як вона українською мовою, Чумацький шлях, так? Англійською Milky Way, англійською, російською так само, Млечний путь. Він відкрив, що це не єдина галактика. Витріщався в телескоп, оскільки він ні з ким не дружив, так що йому було робити. Тільки дивитися на небо, ні з ким не товаришував. Бо дуже така замкнута людина. Не любив. А вам би подобалось, бо вас зараз кривляють, тражнять. От. І він знайшов метод визначення відстані до далеких об'єктів. Він все збільшував і збільшував потужність телескопа. Для цього треба лінзи різні там виготовляти. Все. Зараз, до речі, найпотужніші телескопи носять його ім'я. Телескоп Хаббл літає в космосі, тому що це дуже добре, немає атмосфери, там можна добре роздивитися. От. І ну, всі інші телескопи багато створено. У нас в Києві навіть є три чудових потужних телескопа. Найбільший телескоп VLT, так званий, Very Large Telescope. Він знаходиться в Південній Америці. І, до речі, там до нього лінзи виготовили, величезні такі лінзи, приблизні зеркала, могли виготовити тільки в Харкові. Тобто Україна – це вам не щось таке. От, розумієте, ніхто не міг такі великі зеркала виготовляти. Щоправда, вони продали за досить великі гроші, невідомо, куди вони поділись. От, більшість країн безкоштовно в Лавнесах. Тут єдиний, ну, мені не подобається, що Україна продала ці лінзи. І з допомогою цього його розвертають на далекі галактики, так що Хабблу зараз легше працювало. Вже відкрито того, що існує безліч, фактично, дуже багато галактик. Більше того, існує скупчення галактик. Нагадаю, що галактика – це скупчення зірок, більше мільйона зірок, дуже багато. А от ще існують галактика, віддалена від іншої галактики, разом створюють скупчення галактик. А скупчення, скупчення і так далі. Дальше в ліс, більше дров.
Тобто Всесвіт виявився дуже цікавим таким об'єктом. От. Ну і це не саме цікаве, яке я вам розкажу. Хаббл, мало того, що він відкрив те, що наш чумацький шлях не єдиний, мало того, він дуже така скромна собі галактика, от, спіралевідна така заскручена. Більше того, Сонце не в центрі знаходиться, як думав Галілео там, і Коперник. А воно знаходиться на периферії, десь на 3/4 від центра галактики. В центрі галактики нашої знаходиться, як зараз відкрита чорна діра. Це цікаво. Про чорну діру я не знаю, чи я встигну розказати, вже 17 місяців не встигну. Але дивіться, саме цікаве, що відкрив Хаббл. Він, звичайно ж, займався спектральним аналізом і, спостерігаючи, знімав спектри і досліджував хімічний склад зірок галактик. Уявіть собі, це точніше можна зробити, ніж в пробірці, що ви там будете ліпати. Похибка майже відсутня, тому що спектральний аналіз надзвичайно точна метод визначення хімічного складу. От він знімав все галактики, різні спектри, і відкрив, що вони складаються приблизно з одного і того ж самого, тільки їх спектри зсунуті. Тобто там, де одна лінія повинна бути, наприклад, якась зелена лінія, чи там жовта, чи фіолетова, вони всі всунуті в бік збільшення довжини хвилі. Ну, ви, мабуть, знаєте, хто оптику вивчав, що те, що ми бачимо, світло складається з багатьох, скажімо так, починаючи від червоного світла аж до фіолетового. А те, що за межами знаходиться, воно таке ж саме, електромагнітні хвилі такі ж самі, які, до речі, теж англійці відкрили, Максвелл побудував теорію електромагнітних хвиль, але вони не сприймаються нашим біологічним приладом, який називається око. Ну, воно так влаштовано. На це теж є певні причини. Я, на жаль, не встигаю розказати, чому ми бачимо тільки в такому вузькому спектрі. Але коли зсуваються, тобто найдовші хвилі, найдовші, це червоні. Через це зсув всіх спектрів в напрямку подовження довжини хвилі назвали червоним зміщенням. Ну, деякі в СССР думали, що це пов'язано з червоним прапором, нічого спільного немає. От. Це червоне зміщення, це значить подовження. І дивіться, ну і що такого? Річ в тім, що коли якийсь об'єкт випромінює хвилю електромагнітну, якесь світло, то якщо він рухається на вас, це ви, мабуть, на уроках фізики, це вже 11 клас повинні це вивчати, от, то довжина хвилі, яку приймає приймач, вона буде коротша, ніж та, яку ви виміряли на тому місці, де випромінювач знаходиться. А якщо він віддаляється від вас, то буде подовження. І простий обрахунок, дуже примітивний, показував, що всі галактики і скупчення галактики, які повідкривав Хаббл, віддаляються від нас з досить пристойною величезною швидкістю. Тобто, і куди не спрямуєш телескоп, все віддаляється. Все виглядає так, наче ми знаходимо в центрі великого вибуху, і все осколки летять геть. Ну, це шокувало всіх, і якраз Айнштейн тоді він покращив теорію гравітації, створив так звану теорію відносності, але він теж був ретроград. Він вважав, що все це стабільний, і яке там розширення. От, а от був такий Фрідман, радянський математик, інженер і фізик. Фрідман розв'язав ці рівняння, які Ейнштейн придумав, і краще розв'язав. В нього розв'язки були нестаціонарні. З них виходило, що Всесвіт або стискається, або розширюється. І дуже мало ймовірно, що він от зберігає таку стаціонарний вигляд. Ейнштейну це не сподобалось. Він написав бурливий лист Фрідману і сказав, що хай він ще раз перерахує. Потім він, ну все-таки Ейнштейн був порядний людина, він сам нарешті спромігся перерахувати, попросив своїх друзів-математиків. І так, да, Всесвіт розширюється. Ейнштейну це не сподобалося. Що це таке? Це неподобство. І він в свої рівняння додав так званий ламбда-член. Ну, математично доданочок, який давав можливість так підібрати цей доданочок, щоб Всесвіт загальмувався і став стаціонарним. Ну, це ганьба для Ейнштейна. Така от він. Ну, потім, правда, був такий абат
Жак Леметр, священник, бельгійський епіскоп, чи архієпіскоп, ну, аббат. Що там у них є, значить, посади, як в армії, там є звання, там лейтенант, капітан-майор, а є ще командир полку і так далі. То він був як командир полку аббатом, а мав сан архієпіскопа. Він був бельгієць. От він дуже гарний був математик. Він розв'язав рівняння Ейнштейна, які то не міг толком розв'язати. І теж прийшов до висновку, що Всесвіт розширюється. І він висунув, що ну, це для релігії дуже гарно. Господь Бог створює Всесвіт, каже, бабах. І все полетіло, створив в одній точці. Це задовольнило. До речі, я тут десь записав тисячу якомусь того, Господі, бо в році... А, церква прийняла модель, а от нещодавно модель Біг Бену, я десь записав дату, католицька церква в 1951 році офіційно проголосила Біг Бен, що він узгоджується з Біблією і створінням Господнім. Ну, православна церква взагалі цим не цікавиться, ну, це межами. Вона вважає, що це все неправильно, католики погані всі католики. До речі, католицький перекладається нашою мовою як православні. Католи, якщо хто цікавиться релігією, то є, скажімо так, як вони називаються, книжки, де записані всі молитви. Катехізис написано православної католічської церкви. Тобто це такий абсурд. Вони кажуть, ти правильний. А каже, ні, не ти правильний, я правильний. І по морді один одного. Тобто цим релігія погана тим, що вона викликала багато. Наука так не вирішує проблему. Вона каже, давай експеримент поставимо, давай запропонуй кращу теорію. Тобто це більш гуманно, я вважаю. От, а не через те, що там хто створив Бог чи не створив, це питання виходить за межі природничої науки, завдання природничої науки з'ясувати, як воно є насправді. А створив чи не створив, це філософія, теологія, така наука, теологія. Знаєте, що таке теологія? Це богословіє, навіть точніше. Тобто наука про богів. Ну, це вивчають в різних так закладах, в семінаріях, там, в академіях. Ну от, і зараз фізика більш крута. Вона пропонує ще різні пояснення до цих речей, ну, от, які можна тільки проголосити, я вірю чи не вірю. Слово вірити для науки неправильно. Воно треба довести, доведення, все, спостереження. Спочатку гіпотезу висуваєш, потім йде спостереження, потім ти будуєш якусь модель, потім перевіряєш цю модель, чи вона відповідає, і тоді виникає так звана теорія. А теорія, вона повинна задовольняти багатьом питанням, різним там аксіомам. От я не буду на цьому зупинятися, оскільки я вже так перевищив час, вже аж на 17 хвилин. Мене буде сварить, Альона, буде сварить. Ну я хочу якраз, що я завершую вже, дивіться. Отже, те, що Всесвіт розширюється, до речі, нещодавні, десь років 30 тому, більш акуратні спостереження показали, що він не просто розширюється, діти, а розширюється страшним прискоренням. Все швидше і швидше розлітається. Це є абсолютно незрозуміло з точки зору сучасної природничої науки. Тому що, коли ви кидаєте камінь вгору, він буде загальмовуватися і знову почне падати зрештою вниз. Але такого ефекту, що ви кидаєте камінь, він все швидше і швидше від вас втікає, це є абсурдом з точки зору сучасної фізики, такої шкільної фізики. От через це придумали таку річ, яка називається темна енергія. Тобто існує якась взаємодія, яка відіграє роль антигравітації. Щоправда, носіїв такої взаємодії не відкрили і не придумали ще. Так що у вас велика перспектива стати Нобелівськими лауреатами. І це тільки, я думаю, випускники Малої академії наук спроможні це відкрити, тому що у них голова не заторкана різними теоріями. Оцін менше ви знаєте, тим краще. Просто візьміть експериментальні дані теорії, яка це все гарно пояснює. От є дві речі, які невідворотно вказують на таку, як кажуть, скажену модель, щоб Всесвіт вибухнув і розширюється все швидше і швидше. Це є дві речі. Перше – червоне зміщення. Кожен може купити собі телескоп, поміряти, запитати у вчителів хімії про спектральний аналіз і порахувати зміщення і побачити,
що це дійсно таке є. От. І, але другим таким гвістком в модель стаціонарного світла, то це було відкриття так званого реліктового фону, бекграунд, космік бекграунд, так. Microwave, M, C, мікрохвильовий фон. Американці, які дуже популярні в світі, вони багаті, дуже товсті, от вони почали конструювати ідеальні звукову систему, хто захоплюється не тільки репом або всякими такими речами, де музика не важлива, головні слова там і витанцьовування. А хто любить дуже чисту музику слухати, той купує дорогі такі хай-фай колонки, так? І якщо хто таким зустрічався, то якщо ви там можна підсилювати звук, якщо ви вийдете на нуль, ви виведете регулятори гучності, все одно буде відчуватись такий шум. Тобто сам породжує шум. Ну, людина, коли вона лежить і спить, нікого не чіпає, все одно вона дихає і створює шум. Якщо її зовсім закрити ніс і рот, то вона помре. Так само не можна закрити приладу, вимкнути. Він, коли живий, то він дихає. І за це уряд США виділив величезні гроші тим лабораторіям, які винайдуть нарешті ідеальні підсилювачі, які майже не шумлять. І цим зайнялась компанія Bell. Вона й досі існує, дуже гарно продукує смартфони і всяку таку дурницю і інші. От. І дивіться, в 1065 році такі американські фізики Арно Пензіас і Роберт Вілсон заявили, що вони збудували ідеальний підсилювач, який не шумить. Не шумить, але коли ще почве побувати, він шумить. Вони сказали, та це, мабуть, навколо працюють всякі електродвигуни, от, і всі люди бігають туди-сюди, вони створюють електромагнітні хвилі, бо все, що рушиться, випромінює електромагнітні. Кожен з вас випромінює електромагнітні хвилі. Називається теплове випромінювання. Вони сказали, от треба ізолювати це все. Ми насправді американські уряд, ми вам заплатили страшні мільярди, а ви їх, мабуть, десь пропили, чи що з ними зробили. Приладу немає, і платіть штраф, або сідаєте в тюрму. Він сказав, та ні, це, знаєте, хороші, от тут нам на землі це неможливо довести, що вони не шумлять. Давайте їх запустимо в космос. Запустили, ви ще витратились. От. Виявилося, що в космосі, коли вони з'явились, то виявили, що з усіх боків, всіх напрямків тече те, що називається шум. Його пояснився до них наш українець з Одеси, Жорж Юрко, тобто Гамов.